Poate de mai avem cine. Bine, să părăi. Spolo cu o scundare. Corpul ăla. Și... Ok? Друге, обов'язково закриваємо гізер викидач. Обов'язково закриваємо. Чому? Якщо пройдеться постріл, гіз залишається там, бо пострілу не буде, схлину. Так. Треба дуже, значить, так відбуваємо. А от так. Дуже сильно стискаючи. Якщо постріл буде, ну подумаєш, там буде пальці боліти, там я не знаю, там. Але стискаємо, це ваше життя. Далі ми знищуємося з лінії атаки. А таким чином. Далі вниз. І стволом або кулаком мусимо так. Дивіться уважно. Робіть отак. Не дивіться, не треба. Дивіться на нього, покажи ручку і що буде постріль, то так, спину. Окей? Все працює. Нього! А ти робиш от так. Сідаємо руки. Рекомендують от так робити. Це прийде правильно. Або не треба робити от так. Забираєш? Так, ще вкручуємо. Ти, стоїмо. Звіння так, як пішли. Пішли до нього. Так, можна. Ти стоїш. Піднімає руки. Кроком. Дальше обов'язково. Ось так. Не так, ось так. Забирай и удар, и ты... Вот.